Сучасні технології стоять на варті роботи публічних бібліотек. На Луганщині триває організація нових бібліотечних послуг із використанням вільного доступу до інтернету. В рамках програми «Бібліоміст» більше 1500 книжних осередків зі всієї України отримують комп'ютерну техніку, а бібліотечні працівники здобудуть підвищення кваліфікації. Таким чином, упродовж діяльності програми протягом 3 років усі відвідувачі бібліотек отримуватимуть безкоштовний доступ до інтернету. Щоправда, одного бажання стати учасником програми – замало, стверджують організатори. Першочергово свою допомогу повинна надавати районна або міська влада, підготувати приміщення, зробити за свої кошти ремонт та провести інтернет. В нашій області вже пощастило бібліотекам зі Стаханова, Антрациту, Свердловська, Алчевська та Лисичанська. Найближчим часом учасниками програми стануть Ровеньки, Рубіжне, Перевальське, Міловський та Марківське райони. На осень 2011 года уже 730 библиотек в Украине получили технику при помощи сотрудничества с нашей программой. Из этих 730 библиотек 42 находятся на территории Луганской области. Это не такой плохой показатель.